Серед учасників акції – Ольга Бандура. Вона другий рік поспіль долучається до благодійного заходу. Жінка каже, хоч небайдужих містян і побільшало, та на все ні грошей, ні сил не вистачає. Мы не против помогать, мы не против, как горожане, там это информационно помогать, финансово помогать, но все-таки очень хочется, чтобы у нас включилось все-таки наше государство, в полном слове государство, вот в данной вещи. Наверное, тогда все было бы намного проще и не пришлось бы такие акции постоянно проводить. За тиждень містяни зібрали понад 40 тисяч гривень. Усі виручені кошти благодійники витратять на закупівлю найнеобхідніших медичних препаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Нам дуже потрібні завжди антибактеріальні препарати. Діти після хіміотерапії дуже нуждаються в антибіотиках, противогрибкових препаратах. На фоні хіміотерапії у них знижаються показатели крові, вони уязвимі ко всім інфекціям, тому їх життя часто залежить повністю від наличия необхідних препаратів у нас в відділенні. Організатори акції, члени благодійного фонду «Від серця до серця» зазначають, результатами тижня добра 2018 задоволені, волонтерам вдалося удвічі перевищити минулорічні збори. Наступного разу планують не збавляти оберти і допомогти ще більшій кількості дітей. С каждым беседуем, просим помощи всегда, стучимся во все двери, потому что на самом деле очень хочется спрогнозировать как-то свою деятельность, что в благотворительной деятельности не всегда возможно. И каждый оплаченный счет – это для нас чудо, радость. Вот. И я думаю, будут помогать, конечно. Это же все-таки их город. Виктория Чернявская, Юлия Кускова, телевизионные новости Миколаевщины.